Об'єднати молодь України, згадати історію. Найбільша спортивно-патріотична теренова гра України «Гурби Антонівців» пройде 5-8 травня на межі Рівненської та Тернопільської областей. Зареєструватися можна на сайті gurby.org.ua. «Гурби Антонівців» збирають патріотів уже 14-й рік поспіль. Учасники загартовуються морально та фізично, часто виходячи за межі можливого. Моя участь, якби... Ну, досить такі толерантні, може брати участь як і хлопці, так і дівчата, немає обмежень цьому. Єдине, що треба сплатити ще вкладку організаційну, яка ціни різні залежно від часу зголошення. Так, в лютому у нас складає 100 гривень, в березні 150 і в квітні 200 гривень. Участь у грі можуть взяти молоді люди віком від 18 до 28 років. З однієї області – 70 учасників. Таким чином організатори хочуть залучити до гри чим більше людей з різних областей України. Управління сім'ї, молоді та спорту обласної адміністрації компенсує дорогу для жителів східних регіонів, які подадуть заявки на участь у грі «Гурби Антонівців». Гра буде проходити біля... штабу УПА «Південь», який розташований в Шумському районі, біля села Гурби Антонівці на межі Тернопільської та Рівненської областей. Збираються учасники, точки збору – це Тернопіль, Львів, Дубно, потім забезпечується проїзд учасників автобусами до місця проведення гри, ну і вже якби, відбувається гра на цій території. Територія є символічною, адже саме там відбувався найбільший в історії бій воїнів УПА проти НКВД у 1944 році.